Друзі, ми анонсували, що сьогодні будемо говорити про безпеку. Якщо ви та людина, яка полюбляє власне прогулюватися темними вечорами саме в парку чи вулицями, потрібно дбати про власну безпеку. Про безпеку, про прийоми самозахисту будемо говорити вже прямо зараз. Іро, я ледь встиг, розумієш, я вибіг на вулицю, аби зустріти нашого гостя, аби вже нашим телеглядачам представити безпосередньо, з ким ми будемо спілкуватися. І на мене напали. Але слава Богу, що у мене був захисник. Ходи сюди, герой нашого ранку. Захисник і гість файного ранку. Доброго ранку. Привіт. Присідай, будь ласка, на диван. Добрий ранок. А ми нашим телеглядачам хочемо представити, що сьогодні це наш перший гість, це майстер спорту України, це тренер із фріфайту спортивного клубу «Характерник» Анатолій Стеліга. Толік, доброго ранку. Добрий ранок. Самооборона, те, з чим я щойно стикнувся, та? Те, з чим я щойно просто мав безпосередню можливість... Те, чого я не вмію. Давай так, поговоримо від самого початку і до кінця. Поняття самооборона, взагалі якісь такі ключові аспекти, ключові елементи. Що ти як фахівець, ти як професіонал можеш нам і, зокрема, нашим телеглядачам розповісти про це? Ну, перш за все, я б хотів наголосити на різниці між спортом, бойовими мистецтвами і самообороною, і, власне, якимись прикладними аспектами. Безпосередньо, якщо ми говоримо про спорт, то це дуже таке безпечне прикладне мистецтво. Тобто те, що можна в спорті, воно не є травматичним, як правило, тому що правила в спорті створені для того, щоб максимально зберегти здоров'я і життя спортсмена. Якщо ми говоримо про якісь бойові мистецтва, ну, зокрема, там якісь китайські кунг-фу там чи будь-що. Там вже трішки серйозніше. Так, воно вже більш серйозне через те, що там вони практикують удари там по вразливим точкам. Це пах, кадик, очі, хребет, потилиця, шия. Якщо ми говоримо про вже безпосередньо самооборону, самозахист, якраз найбільш ефективним будуть удари в ті ділянки, які заборонені в спорті. Це безпосередньо удари в пах, в потилицю, по очах, якісь по суглобам і так далі. Відповідно, потрібно дуже чітко розмежовувати оці поняття, тому що багато хто приходить займатися самообороною і попадають на спорт, власне. І потім, опинившись в ситуаціях, коли вже насправді потрібно використати свої навички, бо ти хочеш якось сам себе захистити, воно не спрацьовує. Саме в той найвідповідальніший момент, так. Тому що ти до цього займався спортом, відповідно. І варто наголосити на тому, що коли ми займаємося вже безпосередньо бойовими мистецтвами або, власне, прикладним якимось аспектом, то ми повинні тренуватися завжди з певним рівнем стресу. Тобто ми повинні мати уявлення. Вже собі щось уявляти, в голові якісь мотиви прокручувати. Ми повинні розуміти, що, як і чому ми робимо, тому що є загроза для нашого життя, відповідно, ми маємо робити так, а не інакше. Коли ми попадаємо в таку ситуацію, в нашому мозку, як правило, є тільки три варіанти розвитку ситуації. Це так звана реакція «бийся», «замри» або «тікай». Це якось на підсвідомому рівні? Ну так, це на рівні. Це то, як мозок просто реагує, коли це ти не підготовлений стрес, і все, три реакції. «Бийся», «замри» або «тікай». Добре, стосовно «замри», це звучить доволі так бийте мене. Страшно, того, що навіть коли ти знаєш певні прийоми, якщо ти маєш певні навички, як себе захистити, ти можеш просто завмерти і нічого не зробити. Так? Що робити, коли в тебе саме така реакція? Насправді в цьому весь і прикол, що особливо нічого ти і не зробиш. Тобі треба максимально вийти з цього стану, ступору цього, і вже від того або тікати, або вже битись. Тобто ця реакція «замри» — це якби проміжний стан, коли мозок ще не може вирішити, що саме йому робити. Тобто битись чи тікати. І відповідно з дітьми, наприклад, то це дуже гарно видно, бо в дітей ще недобре розвинута симпатична і парасимпатична нервова система. І коли там дитину там зненацька заскочити, в неї от буквально там може бути 2-3 секунди, в неї, типу... Просто ступор. Так, ступор, вона не приймає жодних дій, а тоді або плакати починає, або тебе там, атакувати. Вже якась реакція. Добре, якісь певні рекомендації від тебе для тих людей, які знають, що вони точно впадуть, можливо, в ступор, так, бо в них так було неодноразово. Чи потрібно щось носити в сумці? Ти знаєш певні вправи, певні прийоми, ти їх знаєш на підсвідомому рівні, воно тебе вже закладено в голові, але все ж таки, якщо ти не можеш відтворити цю інформацію в
діях, чи можливо потрібно мати якісь засоби самозахисту саме в собі? Ну, от власне до цього я би хотів підвести, що найефективнішим захистом від цього це буде наявність якогось, не знаю, можливо, газового балончику, гелевого спрею, який буде там розбризкувати цей гель, який чинить сльозогінну дію і так далі, паралітичну якусь доводі, хоча вони заборонені. Ну, зрештою, все дозволене, так, законодавством України. Власне, тому, типу, оці речі будуть найкращі, а для людей, які там схильні потрапляти в таку ситуацію, коли ви там або завмираєте, чи ви хочете якось скоригувати свою реакцію, типу, на якісь такі стресові події, на жаль чи на щастя, це не робиться протягом там одного-двох років, це, типу, досить довготривалий час, ви повинні тренуватись, цілеспрямовано займатися, конкретно тим, чим ви будете займатися. Є така гарна приказка в там бойових мистецтвах, що битись, треба битись. Відповідно, якщо ви хочете могти себе захистити, ви повинні, умовно кажучи, ну, не попадати в такі ситуації, де потрібно себе захищати. Але коли ви тренуєтесь, ви повинні мати чітке розуміння і певний рівень стресу. Я знаю, от, наприклад, у нас був семінар недавно в залі з Крав Мага, це безпосередньо якраз про самооборону, про самозахист. І інструктор дуже класно пояснював, що, тобто, вони весь час працюють з якоюсь небезпекою. Спочатку вони працюють на макетах звичайних, дерев'яних, резинових. Потім вони додають в ці макети якусь там, чи це якісь леза такі, типу, гостріші. Більш реалістичні. Так, які наносять вже певну шкоду тобі. Тобто, чи це з шокером роботи, вони ставлять все з кожним разом там більшу напругу. І відповідно, коли ти працюєш зі зброєю, ти розумієш, що кожна твоя помилка у нас спричиняє фізичний реальний бій. Якусь певну травму. Так, і в тебе вже безпосередньо включаються оці, ну, типу, ти вже більш схильний це зробити, коли буде реальна ситуація, бо воно наближує тебе до реальної ситуації. Насправді є дуже багато різноманітних статей, які пов'язані з самообороною, зокрема, виділяють безпосередньо психологічний аспект. Нападник зазвичай обирає свою жертву не просто так. Як зробити так, аби все ж таки тебе не помітив нападник? Що потрібно робити? Яким потрібно йти вулицею, навіть якщо це темно, аби тебе не помітили? Це також доволі хороше і цікаве питання, тому що, наприклад, знову ж таки, парадокс в чому, що сам спорт в собі, можливо, вам і не допоможе, типу, як конкретно там проти роботи зі зброєю чи ще чимось, бо якщо нападник на вас нападає зі зброєю, особисто я... Він не буде з вами в спарингу чи спортивними елементами. Ви не будете там займатися з якимось справді, так як Міша каже, що там... Це зазвичай один якийсь такий удар чи рух, аби просто з першого моменту вивести вас з ладу. Але, займаючись спортом, ви набуваєте певної впевненості в собі, впевненості в своїх силах, і, відповідно, це як створює певну вам... Я навіть не знаю. Так, можна це так назвати. Тобто ви просто стаєте, ви маєте менш віктивну поведінку. Тобто ви просто собі йдете впевненіше, ви не боїтесь зустрітися з кимось поглядом, не відводите очі, там, не знаю, не лякаєтесь від кожного кота, який пробігає, і відповідно це як в школі. Та? Тобто хто впевнений в собі, хто там не боїться нікого, і того і не ображає. Той може дати відпір. Так, а хто вже типу більш такий, як інтровертований, хто більш спокійний, того є більше шанси бути цькованим, нацькованим, тату. Ну, зрозуміло, що ходити як індик, чи як, так, це теж, як, це може... як курка бройлера по вулиці, це теж не естетично, якось воно навіть викликає в інших людей так, якийсь навіть сміх, але впевнена якась така постава, хода. Коли, ну, не припусти, господи, доходить до того, що от є якась неочікувана ситуація, та темний парк, темний під'їзд, доволі часто це трапляється, коли люди заходять тільки до своїх будинків, саме в під'їздах, і з першого разу не вдається нападнику, чи зловмиснику, чи вашому якомусь кривднику, так будемо говорити, вирубати вас з першого разу. От ви помітили, що стосовно вас якась застосовується агресія. Що ще в таких випадках можна зробити, коли у вас відсутнє оце відчуття ступору, та ви розумієте чітко, що відбувається, як в таких випадках кричати, бити на сполох, і коли немає, насправді мені здається найбільш ефективна поведінка. Крик, так? Та, тобто максимально привертати увагу. І знов ж таки, найкраще, що може бути з цього, це, ну, конфлікт, який не відбувся, це найкращий конфлікт. Та? Тобто ви маєте
20 раз там подумати, чи за вами ніхто не йде, можливо, піти довшою дорогою і знати, що там будуть якісь люди, чи світло просто принаймні, так? А якщо вже, і відповідно, коли ви уникаєте конфлікту таким чином, це буде найкращий захист, тому що попавши вже в конфлікт, навряд чи вас получиться вийти з нього, типу, без ніякої шкоди для себе, власне, бо якщо людина на вас нападає, в неї є певна перевага. Тобто, та, ви не знаєте, коли на вас нападуть. А коли ви йдете собі, нікого не чіпаєте, і на вас там, умовно кажучи, хтось нападає, чи це просто вас б'є, чи просить щось забрати, в нього є перевага, тому що він почав це перший. Спрямовано. Так, і він готовий до цього, що він робить. Ви не готові. Ви, якби, у вас менше часу на якусь реакцію. І особисто моя порада, і в принципі те, знову ж таки, що було на Крав Мага, коли до нас приїжджав інструктор, він розповідав, що насправді, типу, якщо можна просто там віддати гаманець телефон, ти просто віддаєш і все. Типу, просто прийміть це як, я не знаю, як даність. Як належить. Так, тобто це карма життя. Насправді, здоров'я важливіше, зрештою. Так, але, якщо, але є такі ситуації, коли ви не можете, тобто вас не вимагають нічого, просто хочуть там чи побити. Завдати вам шкоди. Чи завдати шкоди. Тут вже трошки складніше, тому що ви повинні якби максимально себе захистити і нейтралізувати, типу, ну, нападника. А тут же починається найскладніше, тому що, щоб нейтралізувати нападника, треба мати певні уявлення про то, що з ним робити і взагалі як захищатися. На жаль, це неможливо вивчити там по інтернету, прочитавши декілька статей і так далі. Відповідно, цим треба займатися і своєю безпекою треба дбати. Є певні якісь загальні принципи, це типу щиняти галас, кликати на допомогу, там, ну, типу, нанести якісь превентивні удари по людині. От ми плавно дійшли до того, до практики, до превентивних. Припустимо, я особа, яка спрямовує якусь свою агресію чи злість, чи просто я маю намір надати якусь шкоду чи дівчині, чи хлопцю, так? Що твої, ну, не знаю, мабуть, топ-3, не топ-3, це... Давай топ-3. Топ-3 таких найефективніших, я розумію, що тут зараз будуть удари нижче поясу, чи щось на кшталт там в очі кинути. Якщо це вулиця, так? Це, припустимо, підхід до під'їзду, будинок, і ви бачите якусь агресивну особу, яка веде себе неадекватно, і вона хоче по відношенню до вас вчинити якісь дії. Якщо немає ні каміння. За плечей, так, от цей момент. А якщо, наприклад, так, за плечей, от немає ні каміння, немає там ні палиці, ні сумки, нічого, ви з пустими руками. Я хочу там, припустимо, вас зловити за спини. Що буде робити зловмисник, так би мовити? Які він найчастіше буде використовувати? Ну, він же ж не буде вас там обхоплювати, чи падати вам в ноги. Це залежить, що він хоче. Тобто, якщо він просто хоче вас вдарити, то швидше це просто буде удар в потилицю, і ви його удар в потилицю. Типу, просто не побачите, і все. Типу, тут якщо ви витримали, якщо ви витримали удар в потилицю. Ну, тобто, ми витримали, перше за все, це ми маємо, умовно кажучи, бачити свого суперника і, ну, розуміти, що він тут, тобто це ні в якому звідси, разі звідси агресія. Так, тобто ні в якому разі ми там не розвертаємось до нього спину і так далі. Ми, тобто, розвертаємось, стараємось відійти на максимальну дистанцію. Так, було б смішно, якби в під'їзді чувак, хто вже був рукавичкою і так далі. Це було б доволі весело. Але, як правило, це якесь починається там тяганина, шарпання, тобто вас або якщо вас вдарили, ви повинні там як можна швидше відштовхнути, тобто, і розірвати максимальну дистанцію. Якщо, знову ж таки, у вас є якісь засоби, там балончик чи ще щось, але, знову ж таки, потрібно розуміти, що якщо ви будете розприскувати балончик в під'їзді, ви теж надихаєтесь. Можете отримати. Аналогічно буде така ж сама ситуація. Відповідно, ми його відштовхуємо і не даємо до себе підійти. Це типу мінімально, знову ж таки, тут ми починаємо кричати, галас сусіди, якщо це в під'їзді, хтось таке допоможе. Така реакція, відійди, не підходь, максимально кричите. Тобто відійди, не підходь, знову ж таки, якщо ми говоримо про удари якісь там будь-які, це, умовно кажучи, 3 удари, ми всі взуті ходимо. Так. Я би не радив ноги взагалі високо піднімати, тому що ноги можна легко зловити і просто впадете. Так. Тобто найкраще це буде якісь наносити удари по гомілці, тобто якщо ми от в осінньому взуті, там, в якихось туфлях чи в чомусь такому, ми можемо нанести удар по гомілці, можемо нанести удар по коліну або удар в пах, знову ж таки, але людям, ну там, чоловікам в пах доволі важко попасти насправді, тому що все життя, якби хлопці
те й роблять, що прикривають пах, бо тому що особливо це що перша зі школи, так, це перша захисна реакція. Тобто насправді в пах важко попасти. Набагато легше попасти кудись сюди в гомілку, ми його відволікаємо. Потім можна нанести там ще один будь-який удар. Але знову ж таки, хочу наголосити, що вдарити людину потрібно мати певний рівень сміливості. І відповідно це у вас має спрацювати реакція битись. Якщо у вас працює реакція тікати, наприклад, Михайло мене вдарив, але якось там, не мене не вирубав, я не втратив свідомість, відповідно, я розвертаюся, і тут залежить від мого організму, від конкретної людини. Тобто, якщо я приймаю реакцію битись, ми будемо битись, і це, типу, вже швидше за все, це буде робота така в інстинктах, я просто буду завдавати удари. Максимально багато засереджено, так. Але якщо в мене спрацює реакція тікати, то найкращий варіант буде це, типу, він мене вдарив, я там якось відскочив, починаю кричати, щиняти галас і, типу, старатися максимально від нього відсторонитись, щоб він до мене не підходив. Відповідно, якщо це буде в якомусь житловому приміщенні... То люди 100% сподіваємося почують. Мене цікавить той момент, коли, наприклад, нападник обхопить твої плечі і руки, нерухомить тебе, як вирватися з цього положення? Ну, це дуже цікава ситуація, насправді, тому що я навіть не знаю, для чого йому це робити, але, типу, окей, він мене обхопив, і далі що? От, ну, він обхопив, і, припустимо, він, можливо, хоче там... Якщо намагається мене кинути, так? Тобто, якщо він намагається мене кинути, ну, це вже, знову ж таки, типу, щоб не кинув мене, мені потрібно ножки йому заплести, тому що так важко кинути. Я можу нанести удар ногами, але, знову ж таки, якщо ми взуті, оці удари доволі неефективні. Тобто, я можу так само п'ятою нанести в гомілку удар, типу, спричинити йому якусь больову реакцію. Якщо він мене обхоплює, знову ж таки, я стараюся чи вірніші присісти, щоб якось вивести його з рівноваги. І тоді вже безпосередньо ми будемо якось, я буду знову ж таки намагатись до нього розвертатись лицем, відштовхувати, підходити на більш безпечну дистанцію. І не забуваємо ще про кадик. Ти згадував про болючі точки, це кадик, це, так, можливо, пах, це коліно. Я зустрічав інформацію доволі часто про те, що іноді, коли людина в стані афекту і завдає удар саме у цю гомілкову частину, не розраховує свої сили, можна навіть зламати. Так, тобто... все справа в тому, що ми взуті. І, як правило, взуті дуже тверда підошва. Угу. І це величезний плюс, бо бойові мистецтва чи спорт, якщо є удари ногами, це 100% робота в босі. І відповідно, це знову ж таки зроблено з тою метою, щоб зменшити травматизм. Тут це, але взуття, а взуття це плюс. Тобто, коли ми на вулиці, ми стараємось наносити всі удари ні, як там в спорті, гомілкою, чи ще, чи якоюсь частиною, чи там як в карате цією частиною. Тобто ми стараємось нанести це саме підошву. Тим паче, якщо нам вдасться супротивника збити з ніг, якимось чином зробити так, що він просто впаде на землю, просто забрати в нього ґрунт з-під ніг, це буде нам не те, що якимось таким бонусом, це дасть нам можливість втекти, так? Так. Коли наш противник знерухомлений, це дає нам перевагу у тому, аби швидше якось покинути місце зіткнення. Ну, насправді, про такі речі можна запам'ятала? Ще говорити довго. Присідати. Дійсно, пам'ятали, одне з основних – це просто не боятися, не так, боятися, ну, давати так. відсіч. Так, це, типу, не поводитись як жертва. Старатись не поводитись як жертва. Підсумовуючи, не попадатися на такі прикрі випадки, і найосновнішим, найдієвішим методом самооборони є крики. Так, крики, газовий баланчик. Насправді тобі величезно дякуємо, дякую, що ти сьогодні до нас завітав і розказав нам принаймні таку невеличку частину, що треба запам'ятати, коли дійсно ви полюбляєте гуляти вночі і для того, аби себе трішечки захистити.